Дозвольте вас ще наостанок запитати про те, що турбує там мене, моїх колег. Якими будуть, за вашими прогнозами, дії українського уряду, українського парламенту в аспекті створення громадського мовника в Україні? Я поставив вимогу перед головою Верховної Ради України про те, щоб наступний тиждень пленарний, це 8-11 квітня, законопроект, який ми підготували в комітеті, і всі члени комітету його підтримали, вже на повторне друге читання був проголосований. А правки ти внесуть, тому що там... Там є момент один, ми з громадськістю медійною говорили, є момент фактично по наглядовій раді, і ми коли з топ-цензурою і з іншими медіаекспертами зустрічалися, ми домовилися, що це можна дозволити собі, от як, наприклад, в історії з доступом до інформації, значить я з голосу вніс там 2-3 правки, і закон ухвалений, і я сподіваюся, що в понеділок, максимум вівторок, Олександр Тучинов його підпише, він буде уже чинним законопроектом. Тому я б з голосу вніс би деякі моменти по наглядовій раді. І ми б його хвалили. Чому це важливо? Тому що, власне, бо якщо у когось є ілюзії, що наступний день після закону про спільне мовлення утвориться спільне мовлення, значить я мушу це розвіяти. Фактично це рамка, яка дає вказівку уряду, Держтелерадіо і іншим почати це робити. Значить, створити новий статут, почати організаційне утворення і так далі. Але без цього, значить, для них це аргумент, чому це не треба робити. Тому, як тільки закон приймається, далі все решта ми можемо виправити, підчистити, тому що є статут першого національного, який буде, наприклад, там, статутом каналу спільного мовлення. Значить, так далі, так далі. Тобто, далі ми можемо цю роботу проводити, але для мене принципова позиція, я всіх шаную і люблю, значить, моїх колег-політиків, кандидатів президенти, значить, але в мене є така підозра, що значить, кожен наступний президент, коли стане президентом, і коли зустрінеться своїми зрадниками, подумає, чи може не поспішати, як тоді Ющенко мені сказав, що хай Томенко створює своє, за свої гроші суспільне телебачення. Тому береже на обох, береже і краще його проголосувати до завершення президентської кампанії, щоб вже наступний президент стояв перед фактом, що у нас буде спільне телебачення, а по закону два канали спільного телебачення, куди війдуть і перший національний, і обласні телерадіокомпанії, і УТР, там, і так далі, всі щось з державного бюджету. До речі, я здивувався, мені президент чи голова Національного банку написав відповідь, що він вважає, що банківське телебачення потрібно. Для мене це теж такий легкий шок, що мій колега по демократичному думанню вважає, що треба платити гроші, щоб у банку був, то тоді давайте в Рахункової палати буде телебачення, там, буде телебачення Генеральної прокуратури, не повинна із бюджету Національного банку фінансувати банківське телебачення. Тому два канали спільного мовлення. Це зрозуміло, тут навіть мене не треба переконувати. Три канали суспільного радіо, те, що ми хочемо, і, звичайно, роздержавлення. Тобто, мій план, щоб за рік ми забули, що є газета обласної адміністрації чи газета районної адміністрації. То я вірю в оптимістичну таку історію, що все-таки ми завершимо дискусію про спільне телебачення роздержавлення і почнемо його робити.